Чистий люстраційний четвер у Вінниці. В чорному списку активістів понад сотня посадовців. В деклараціях вони муситимуть відповісти на запитання, що стосується зарплатні, майна, фінансування різних проєктів та навіть витрат на особисті потреби. Так активісти вирішили перевірити держслужбовців на чесність. В основному це залишились чиновники від попереднього режиму. Мало хто змінився практично, але якщо змінився, це просто була ротація з одного відділу в другий або з одної області в другу. Першим люстраційну декларацію отримав очільник області Анатолій Олійник. А ще вимогу активістів – змусити відзвітувати підлеглих. Щодо себе губернатор не проти, а от за членів команди не ручається. Все, що стосується мене особисто, я вам цю декларацію подам. Мені скривати немає нічого абсолютно. Далі активісти попрямували до голови обласної ради. Мовляв, прозвітувати про статки має і сам Сергій Свитко, і депутати. Сприймаю такі дії, вважаю, що людина, яка жила чесно, їй немає що приховувати від громадськості, від суспільства. Та людина, яка мала проблеми з законом, я думаю, що буде шукати варіанти, як не відповідати на ці запитання, чи взагалі не реагувати. Як зараз провести чистку кадрів, не порушуючи закон, не знає і обласний прокурор. Порадив активістам зачекати вердикту президента та Венеціанської комісії по люстраційному закону. Ми повинні розуміти, яким чином повинні проходити заходи з перевірки тих чи інших осіб, що підпадають під люстрацію. Буде закон, будемо його чітко витримувати. На те, аби згадати, скільки в кого квартир, як зароблені та на що витрачені гроші, посадовцям дали 10 днів. Якщо декларації чиновники не здадуть, активісти пообіцяли їм зустріч із смітниками. Аби вони не трапились цього разу, колону супроводжувала міліція і Служба безпеки. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».